Подивись йому в очі. Зупинись. Він дивиться на тебе. Прямо. З цікавістю. Більшість людей у цей момент відсмикнуться. Адже це павук, і мільйони років еволюції нашпигували нас рефлексом «тікай» або «вдар капцем». Арахнофобія – одна з найпоширеніших фобій людства, і вона, мабуть, виправдана там, де живуть справді небезпечні павуки. Але в Україні не там. Тут переважна більшість павуків абсолютно нешкідлива. І ця тварина заслуговує на значно більше уваги, ніж удар капцем. Сьогодні 3 факти про павуків, кожен із яких змінить твоє уявлення про них. І ще один особливий момент. У тваринному світі є один вид павука, якого люди не бояться взагалі. Навпаки, мільйони людей спеціально шукають відео з ним в інтернеті. Він крихітний, він яскравий, як ювелірний виріб, і він виконує один із найскладніших шлюбних ритуалів серед усіх тварин на планеті. Але спочатку про павуків загалом. Без цього контексту навіть той танцюрист не справить потрібного враження. Знайомтесь, ряд Аранея – павуки. 300 мільйонів років на планеті, 52 тисячі видів, і жоден із них не комаха. Павуки – це ряд членистоногих під назвою Аранеї. Не комахи, павукоподібні. Найпростіша відмінність – у комах 6 ніг, у павуків 8. На сьогодні описано понад 52 тисячі видів павуків. Вони живуть на всіх континентах, крім Антарктиди. Від тропічних лісів до арктичної тундри, від морських пляжів до гірських вершин. Один вид – Iophres omnisuperstes, знайдений на висоті понад 5 тисяч метрів на схилах Евересту. В Україні понад 1100 задокументованих видів. Вони є скрізь. Від карпатських лісів до степів Причорномор'я, від городів до паркових лавочок у містах. Будова тіла у всіх павуків однакова. 2 частини – головогруди і черевце, з'єднані тонким стебельцем. На головогрудях 4 пари ніг, щелепи хеліцери з отруйними залозами і щупальця педипальпи. На черевці – шовкові залози. Всі павуки отруйні. Але це не те, що ти думаєш. Отрута є у всіх без винятку, але вона призначена для комах. Небезпечних для людини видів у всьому світі – лічені одиниці. В Україні реально небезпечний лише один – каракурт. Він живе переважно на півдні, у степах і посушливих місцях. Павуки – облігатні хижаки. Вони не їдять нічого, крім тварин. Але навіть тверду їжу вони не їдять. Павук упорскує в здобич травні ферменти і випиває вже рідкий вміст. Зовні страшно. По суті, дуже ефективно. Ще одна деталь. Павуки – найрізноманітніша за стратегіями полювання група тварин. Одні плетуть сітки і чекають, інші активно полюють. Деякі імітують мурах або квіти. Є такі, що ловлять здобич за допомогою краплини клею на кінці нитки, як рибалка з вудкою. Немає жодної однієї стратегії. Є 52 тисячі рішень однієї задачі. У павука 8 очей, але вони не однакові. І це одна з найцікавіших речей у зоології. Розберемо на прикладі павука-стрибуна, бо саме він – еталон у цій темі. 2 великих ока спереду – це телеоб'єктиви. Вони дають гостру деталізовану картинку і чудову просторову точність. Саме ними павук оцінює відстань до здобичі перед стрибком. Але кут огляду у них малий. Ці очі бачать тільки те, що прямо перед ними. Решта 6 очей – широкий кут, рух, периферія. Вони помічають небезпеку збоку і ззаду. Разом ці 8 очей дають павуку майже круговий огляд, фактично без сліпих зон. Але найдивовижніше – всередині великих передніх очей у павука-стрибуна є рухома сітківка. Він може рухати очними яблуками зсередини, не повертаючи голову. Ти часом бачиш, як павук-стрибун повертає голову слідом за тобою. Але насправді він також рухає сітківки всередині, відслідковуючи ціль з дуже великою точністю. Просторово-роздільна здатність очей павука-стрибуна перевершує будь-яку комаху і більшість савців відносно розміру тіла.
При тому, що весь мозок павука розміром із макове зернятко. За даними Корнельського університету 2014 року, це один із найкращих показників ефективності зорової системи серед усіх відомих тварин. Тепер про ультрафіолет. Більшість видів павуків бачать УФ-діапазон, тобто вони сприймають кольори і відтінки, яких людина фізично не може побачити. І деякі павуки використовують УФ-відбиття у своєму забарвленні, як секретний сигнал, невидимий для більшості хижаків, але помітний іншим павукам. Дослідження 2015 року показало, деякі павуки роду Хабронатус мають триколірний зір – ультрафіолет, зелений і червоний, завдяки спеціальному фільтру в оці. Це унікальна система серед павукоподібних і один із кількох незалежних випадків виникнення триколірного зору в природі. Павутинний шовк – один із найдивовижніших матеріалів, що існують у природі. І матеріалознавці вивчають його вже кілька десятиліть. Ось факти. Якщо взяти нитку павутини і нитку сталі однакової товщини, павутина міцніша. При цьому вона ще й пружніша, може розтягнутися до 40% своєї довжини без розриву. Сталь на такому розтягненні давно б зламалась. При цьому вона надлегка. Щільність павутини приблизно як у щільного пластику. Якби можна було зробити нитку павутини завтовшки з олівець, вона зупинила б літак. Без жартів. Але у павуків не один тип шовку. Їх кілька, і у деяких видів до 7 різних залоз. Міцний структурний шовк для основи сітки, еластичний липкий шовк для спіральних пасток, м'який шовк для оболонки яєць, спеціальний шовк для загортання здобичі, шовк для драглів і сигнальних ниток. Кожен з різними механічними властивостями для різних завдань. Вчені намагаються синтезувати павутинний шовк штучно вже кілька десятиліть. Застосування потенційно величезне – медицина, авіація, балістичні жилети, хірургічні нитки. Поки що відтворити його у промислових масштабах не вдається. Штучний варіант виходить слабшим, або технологія не масштабується. Найближче до успіху підійшли компанії, що ввели гени павука в козячу ДНК. Такі кози виробляють молоко з білками, близькими до павутинного шовку. Але навіть це не те саме. Природа за 400 мільйонів років еволюції зробила щось, що ми поки не можемо повторити. Ось він. Дивись уважно. Бо ти, мабуть, думаєш, що переплутав відео, що це якийсь жук або іграшка з ювелірного магазину. Але ні, це павук. 5 мм довжиною. Його звуть Маратус воланс, павук-павич. Він живе в Австралії. І він, можливо, найкрасивіша тварина свого розміру на всій планеті. Те, що ти бачиш, це самець під час залицяння. Він розгорнув черевце як мініатюрний вентилятор. Кожен вид павука-павича має свій власний унікальний малюнок на черевці. Яскравий, геометричний, ні на кого не схожий. На сьогодні описано понад 100 видів роду Маратус, і у кожного свій неповторний дизайн. Еволюція витратила на це мільйони років. Третя пара ніг із чорно-білими волосяними китицями піднімається вгору. Павук починає рухатися з боку в бік. Він вібрує черевцем. Він б'є ногами в ритм. Він танцює. Самка сидить і дивиться. Вона оцінює все одночасно. Яскравість і симетрію кольорів, точність і синхронізацію рухів, частоту вібрацій. І якщо самець виконав танець бездоганно, відбудеться парування. Якщо вона не задоволена, вона просто з'їсть самця. Буквально. Без церемоній. Дослідники з Університету Каліфорнії зафіксували цей процес за допомогою лазерної віброметрії і камер надвисокої швидкості. Виявилось, самець одночасно надсилає 3 абсолютно різних сигнали – зоровий, колір і рухи, вібраційний, тремтіння черевця, яке самка відчуває ногами через поверхню, і хімічний – феромони на шовковій нитці під ним. 3 незалежних канали в один момент. Для тварини розміром із рисове зернятко це приголомшлива складність. Складніша, ніж шлюбний ритуал більшості птахів. Нові види Маратус продовжують знаходити щороку, здебільшого завдяки громадянській науці. Люди фотографують у природі,
викладають в інтернет, вчені описують новий вид. Австралія повна цих крихітних яскравих танцюристів, і ми ще далеко не знаємо їх усіх. Уяви, ти стоїш на вершині стеблини трави, піднімаєш задню частину тіла вгору, випускаєш тонку нитку і злітаєш без крил, без вітру. Це балунінг. Від слова балун – повітряна куля. Павуки роблять це для розселення. Молоді особини можуть таким чином опинитися за кілометри від місця народження. Саме так павуки колонізують нові території після повеней, пожеж і навіть вулканічних вивержень. Довго вважали, що механіка проста. Вітер підхоплює нитку і павук летить. Але є проблема. Павуків знаходять на морі за сотні кілометрів від берега, на висоті кількох кілометрів, в безвітряну погоду. Вітром це не пояснити. У 2018 році вчені з університету Бристоля поставили вирішальний експеримент. Вони помістили павуків у герметичну камеру з нерухомим повітрям і включили штучне електричне поле, таке, як буває в атмосфері. Павуки підняли задки, випустили нитки і злетіли. Вимкнули поле, опустились. Знову включили, знову злетіли. Механізм. На ногах павука є крихітні волоски, трихоботрії, начутливі до електричних полів. Атмосферний електричний заряд діє на шовкову нитку і буквально притягує її вгору разом із павуком. Вся процедура займає секунди. Це пояснює, чому павуків знаходять на вершинах гір, у відкритому океані і навіть за деякими звітами на борту літаків на значній висоті. Вони – мандрівники, і для подорожі їм не потрібні крила. Ось цифра, яка, мабуть, здивує навіть тих, хто не боїться павуків. 2017 рік. Дослідження у журналі The Science of Nature. Вчені об'єднали дані з усього світу і спробували підрахувати, скільки їжі з'їдають усі павуки планети за рік. Відповідь – від 400 до 800 мільйонів тонн. Переважно комах. Для порівняння, все людство – 8 мільярдів людей – з'їдає приблизно 400 мільйонів тонн їжі на рік. Тобто нижня межа для павуків вже на рівні всього людства, а верхня – вдвічі більше. Що це означає на практиці? Уяви, що всі павуки зникають. Миттєво. Комахи, яких вони стримували – мухи, мошкара, попелиці, шкідники зернових – починають розмножуватися без контролю. Ніяка кількість пестицидів не компенсує втрату такого регулятора. Санітарний стан, баланс популяцій – все починає сипатися. І це тільки безпосередній вплив. Павуки також є їжею для птахів, дрібних савців, рептилій. Вилучи їх, і ці ланцюги теж рвуться. Павук у твоєму куті не просто мешканець. Він частина системи, яка тебе годує. Він там не просто так. Він працює. В Україні живе понад 1100 видів павуків. Більшість нешкідливі, непомітні і абсолютно не зацікавлені в людині. Найпомітніші – хрестовик у саду. Той самий, що плете класичну кругову сітку між кущами. Павук-стрибун на сонячній стіні або вікні. Маленький, рухливий, з непропорційно великими очима, схожий на маленького кота. І довгоніжка вдома, яка, до речі, взагалі не є павуком, а окремим рядом членистоногих – косарниками. А тепер про арахнофобію – страх павуків. За різними даними, від 3 до 6% людей мають клінічний рівень цього страху. Одна з найпоширеніших фобій у світі. Дослідження показують, арахнофобія достовірно частіше зустрічається в регіонах, де павуки справді небезпечні, і рідше там, де не шкідливі. Це еволюційний рефлекс. В Африці, Австралії, Південній Америці він рятує життя. В Україні майже не потрібен. Але є один виняток. Каракурт. Латродектус тредецім гутатус. Єдиний павук в Україні, укус якого справді становить небезпеку для людини. Де він живе? Переважно на півдні – Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганська області.
Але через потепління клімату останніми роками каракурта фіксують дедалі далі на північ, у Дніпропетровській і навіть Київській областях. Як виглядає? Чорний з характерним кулеподібним черевцем. У молодих самок яскраво червоні або помаранчеві плями на черевці. Зріла самка зазвичай повністю чорна. Розмір самки – до 20 мм, самець удвічі менший. Після спаровування самка нерідко з'їдає самця. Звідси і назва «чорна вдова». Де ховається? Суха трава, залишки рослинності, нори гризунів, тріщини в землі. На полях і в степу. Він не агресивний і кусає лише захищаючись, коли його притисли чи не помітили. Укус і симптоми. Сам укус спочатку майже непомітний. Відчувається як легкий укол. На місці видно крихітну червону цятку з 2 білими точками. Але через 15-30 хвилин отрута починає діяти. Пекучий біль розповсюджується по тілу, з'являються м'язові спазми, скутість живота, пітливість, прискорений серцевий ритм, утруднене дихання. Симптоми можуть нагадувати інфаркт або гострий живіт, що ускладнює діагностику. Що робити? Негайно звернутися до лікаря, навіть якщо симптоми здаються слабкими. Отрута може діяти хвилями. Не рухатися зайво. Рух прискорює поширення отрути. Сфотографуй павука, якщо можеш. Це прискорить діагностику. Існує протиотрута, і при своєчасній допомозі більшість укусів не є смертельними. Профілактика проста. У степу та на полях носи закрите взуття і штани. Не кладись у траву без перевірки. Не чіпай незнайомих павуків руками. Якщо збираєш речі, що довго лежали, струси їх перед тим, як надіти. Павук – не монстр. Це давній, надзвичайно успішний хижак, який живе поряд із тобою вже 300 мільйонів років. Він бачить кольори, яких ти не бачиш. Він виробляє матеріал, який людство поки що не може відтворити. Він тримає в рівновазі екосистему, яка тебе годує. І в одному куточку Австралії є вид, що танцює. Як бачите, у дикій природі перемагає той, хто має найкращі інструменти для виживання. У світі інформації все так само. Ваша підписка на цей канал – це ваша інтелектуальна перевага та можливість бачити те, що інші просто не помічають. Тож тисніть на дзвіночок, щоб ваш мозок завжди отримував свіжі порції диких фактів швидше, ніж ящірка ловить муху. І лайк не забудьте. Це додає нам плюс 50 до швидкості підготовки наступного випуску. Будьте допитливими, відкривайте світ разом із нами і не прогавте те, що ми готуємо для вас наступного разу. Побачимось. Всім па-па!